В угорському місті Орошхаза закінчився юніорський чемпіонат Європи із пауерліфтингу. У складі збірної України виступали дві прикарпатки. Обидві повернулися із континентальної першості із 6 нагородами. Левова частка із них срібні. Про виступи наших атлеток далі у сюжеті. За збірну України на чемпіонаті Європи виступали майстер спорту України Юрія Орбець з Коломиї та майстер спорту міжнародного класу Віра Бобошко із Заболотова. Слід зазначити, що наші дівчата вважалися фаворитами змагань. Сподівання своїх наставників вони виправдали. У ваговій категорії до 72 кілограмів за сумою триборства коломиянка Юлія Оробець виборола срібну нагороду. Її результат – 492,5 кілограмів. У присіданні та утязі у нашої спортсменки дві срібні нагороди. А от заболотівчанка здобула перемогу у присіданні та стала другою у тязі. Це принесло їй у ваговій категорії до 63 кілограмів друге загальне місце. У загальнокомандному заліку юніорська збірна України також стала срібним призером чемпіонату Європи. Тепер призерки чемпіонату готуватимуться до змагань світового рангу. Чемпіонат світу відбудеться на початку вересня у Празі. Спортсменів готували тренери Інна та Василь Оробці, а також Іван Марусик із Заболотова.